Привіт, Україно! Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами. З вами ранкові ведучі Юлія Стрішкіна та Олександр Галицький. І сьогодні, як завжди, будемо готувати приємний на смак рецепт бадьорого ранку. Так, також ми сьогодні вам розкажемо про те, як створити казкове шоу лише з одного піску. І ще дізнаємося про життєвий та творчий шлях видатної актриси Галини Польських, яка сьогодні відзначає свій ювілей. Також спростуємо або підтвердимо тезу про те, що наше здоров'я цілком залежить від стану хребта. І ще розкажемо багато чого цікавого, а почнемо ми зараз саме... Ми вже почали, чекає на Сашко. До того ж почали із ароматної чашечки чаю. Ага, так, смачний та ароматний чай – це гарний спосіб збадьоритися. Але ще є дуже багато способів, як почати свій ранок і збадьоритись. Наприклад, один йог, якому виповнилося, уявляйте, 100 років, радить починати кожен день. З йоги, так? Ні, не з йоги, не вгадала. З усмішки. А як це робити, дізнаємося з нашого сюжету. Чого лишень люди не вигадують, щоб дістати трохи більше позитивних емоцій? І одне із джерел спілкування з тваринами. Заняттями йогою в товаристві кішок, собак, кіз і навіть лемурів уже нікого не здивуєш. Але це, схоже, щось новеньке. У Німеччині проводять уроки йоги серед альпак. Кажуть, ефект особливо гарний. Альпаки – інструмент проти внутрішнього ледаря. Це так весело. Свіже повітря, відмінна група і ці милі тварини. Щиро смієшся, а коли смієшся, у внутрішнього ледаря не залишається жодних шансів. З'являється мотивація щось робити. Заняття проходять у містечку Віліх на заході Німеччини. Майданчик надає сім'я Векер. Вона розводить альпак уже 4 роки. Це успіх. І люди, і альпаки в захваті. Тварини теж раді, що нарешті в них на пасовищі щось відбувається. Що вони більше не самотні. У них є що понюхати і на що подивитися. Вони теж лягають і відпочивають. І це своєю чергою розслаблює і вас ще більше. Зараз на фермі 20 альпак. Заняття йогою проводять лише за теплої погоди. Я щаслива. Вони приїжджають щотижня. Уже усміхаються, коли приходять, і йдуть теж з усмішкою. І всі нетерпляче чекають наступного тижня. Чудово. А після ранкової руганки саме час поснідати для того, щоб зарядитися енергією на весь день. А якщо ви не знаєте, чим себе пригостити на сніданок, дивіться нашу кулінарну рубрику «Увага на екран». Thank you.
Продовжуючи тему їжі, хочу розповісти новину, яку нещодавно прочитала. На думку лікарів, десерт чак-чак є найкращим рецептом від застуди. Лишень собі уявіть. Ось як він виглядає. Зараз всім покажу, що всі зрозуміли, про що йде мова. Зараз ось, подивіться. І гарний, і смачний. Смачно виглядає. Слухай, а від чого він? Друзі, він від застуди. Причому лікар із Казахстану, він прописав його своєму пацієнтові, і вже через 2-3 дні він був абсолютно здоровий. Ну, таке слабо віриться мені. Звичайно, якщо чесно кажучи, то мені подобається таке лікування. Чак-чак від застуди, від головного болю Наполеон. Але звичайно, я гадаю, що таке лікування не таке справжнє, як звернутися до лікаря, наприклад. Ну, насправді все дуже просто. Це обумовлено складом самої страви, куди входять мед і сухофрукти в даному випадку. Перший інгредієнт, він обволікає стінки горла, знімає почервоніння та вбиває віруси. А також мед здатний боротися з мігренью і температурою. А ось сухофрукти, в свою чергу, збагачують організм необхідними вітамінами, роблять його сильнішим і міцнішим. Ось такий собі народний рецепт. А тож їжте чак-чак і будьте здоровими. Гадається, новина зараз всіх зачепила, тих, хто любить солоденьке. А тих, хто любить новини, ми дізнаємося зараз від нашої Діни Бернацької, що нового в світі та країні. Діночка, вітаю тебе! Вітаю, Сашко. Доброго ранку, країну. В ефірі Ньюсрум телеканалу КРТ. І ми вже готові ділитися з вами найактуальнішими новинами станом на зараз, 27 листопада. Отже, президент Володимир Зеленський відвідав з офіційним візитом Естонію. Програмою візиту є переговори з президентом Естонії Керсті Кальюлайт, а також зустрічі із спікером парламенту і прем'єр-міністром. Крім того, в Таліні президенти України та Естонії візьмуть участь у роботі цифрового форуму. Деталі у вечірньому випуску «Прайм Аналітика». Детективи Національного антикорупційного бюро України затримали 10 осіб, зокрема 7 співробітників органів митного контролю, за підозрою у вчиненні злочинів, пов'язаних із порушенням митного законодавства. Кваліфіковано за частиною 2 статтею 364, це зловживання владою або службовим становищем. Також частиною 3 статтею 212, це ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів. І частиною 1 статтею 255, це створення злочинної організації Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру. Детективи та прокурори здійснюють інші слідчі дії, пов'язані з встановленням обставин вчинення злочину. Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів пріоритетно і дуже швидко вирішити питання з затримкою виплат зарплат вчителям і лікарям у деяких регіонах України. Про це він сказав у відеозверненні, записаному на аеродромі перед вилітом до Естонії. 2 дні на внесення у парламент подання про зняття недоторканності з колишнього президента Петра Порошенка. Такий термін дав депутат Максим Бужанський від фракції «Слуга народу» генеральному прокурору Руслану Рябошапці. Також депутат попередив, що якщо Рябошапка не зробить цього, тобто свідомо дасть можливість Порошенку сховатися за політичними акціями протесту, проурочених до нормандської зустрічі, то це буде означати, що пан Рябошапка і пан Порошенко в одній команді, наголосив Максим Бужанський. Президент Володимир Зеленський схвалив запровадження кримінальної відповідальності від 5 років до довічного позбавлення волі з можливою конфіскацією майна за злочини, пов'язані з фальсифікацією ліків. Згідно з нормою законопроекту, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут завідомо фальсифікованих лікарських засобів карається законом. В ОБСЄ стурбовані порушеннями прав віруючих Української православної церкви. Так, у Відні відбулася нарада ОБСЄ з питань людського виміру, під час якої правова організація Public Advocacy звернула увагу ОБСЄ, міжнародних і правозахисних організацій, на проблему порушень прав віруючих. Зокрема, в заяві глави правової організації Олега Денисова були порушені проблеми нерозслідування кримінальних проваджень за фактами порушень прав учасників Всеукраїнського хресного ходу
2016 року. У 2019-му право віруючих Української православної церкви на проведення мирних зібрань під час публічних богослужінь також продовжує знаходитися під загрозою. У зв'язку з цим державі Україна було рекомендовано посилити роботу щодо підвищення захисту прав на мирні зібрання під час публічних богослужінь віруючих Української православної церкви. І до погоди. Протягом тижня очікується щоденне невелике потепління. Найтепліше буде в п'ятницю, однак в цей день по всій країні очікуються дощі. Завтра буде дощ, місцями з мокрим снігом. Він пройде на заході, на півдні України. Денна температура на заході країни складе плюс 3, плюс 9, а вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 2, плюс 3. На території східних областей в день очікується плюс 2, плюс 4, а вночі мінус 1, плюс 1. На півдні в день синоптики прогнозують плюс 6, плюс 11, а вночі плюс 1, плюс 7. У північних областях в день буде плюс 3, плюс 5, а вночі температура опуститься до мінус 1, мінус 3. У центрі країни очікується плюс 1, плюс 5 в день і мінус 1, мінус 3 вночі. У Києві синоптики опадів не прогнозують. В день температура повітря складе до плюс 1, плюс 3, а вночі до мінус 1, мінус 3. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. Сашко, наразі це усі новини на цю мить, але далі буде більше, тому не перемикайтесь. Дякую тобі, Діно, за корисну та вчасну порцію новин. А ще більше цікавої інформації можете дізнатися на наших сторінках у Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі, Ютубі та, звісно ж, на сайті телеканалу. Обов'язково шукайте нас, якщо хочете бути в курсі всіх нових цікавих подій. Одна з таких – знайомство з театром пісочної анімації «Золотий лев», який просто зачаровує своїм мистецтвом. І це дійсно щось нереальне. І ви зараз самі зможете в цьому переконатися, коли у вас на очах, на ваших власних екранах оживуть пригоди дерев'яного хлопчика. Гадаю, що не лише дітям, але й дорослим буде цікаво спостерігати, як народжується казка. Ми маємо можливість побачити це на власні очі з перших вуст, дізнатися про таке мистецтво, як пісочна анімація. І сьогодні у нас в гостях Ольга Крижановська та Світлана Данильченко, засновниці театру «Золотий лев». Будь ласка, проходьте до нас і покажіть своє мистецтво нашим глядачам. Вітаємо вас в нашій студії. Пані Ольго та пані Світлана, Сашко вже до нас приєднався. Розкажіть нам, будь ласка, про ваш театр та що це за мистецтво взагалі, пісочна анімація, звідки прийшло. Питань багато, давайте по черзі. Ну, взагалі цьому мистецтву вже близько 70-ти, так? Років воно народилося в Канаді, придумала цей спосіб малювання мультипликатор Керолін Лів. Вона створила мультик, але в неї трішечки по-іншому був створений цей стіл. У нас камера завжди зверху над столом, а в неї камера була знизу, і вона зняла анімацію. А потім вже це модернізували і почали робити шоу, тому що пісок дає можливість, ну, в живому часі створювати ці картинки. Не потрібно брати новий папір, там нові краски. Це можна робити за допомогою рук. Швиденько, так. А скільки в Україні це вже існує? Ну, всі знають, що це перше люди знали це шоу, «Має таланти», да? От побачили. Але, можливо, воно існувало і раніше. Просто, може, ми не знали. Це скільки років тому було? Я навіть не можу вам сказати. Мабуть, да. Може, 6-7. Ну, до 10 років вже існує в Україні. Тобто така велика... Великий проміжок часу між 70 і ось тут пару років тільки просто дізналися. Набуло маси. Чому, як ви гадаєте? Це мистецтво, як шоу, існувало, ну, досить давно. Не таке воно вже до нас тільки дійшло. Я думаю, що це вигадали ось зараз. А ваш театр, розкажіть нам про нього, будь ласка. Як він створився і коли? Театру близько 6 років. Майже як практично, як і анімації пісочні в Україні. А як він створився, історія його створення яка? Наше знайомство з художницею Світланою відбулося. Вона вже живописом займалася, і в неї був цей стіл. Ну, вона пробувала, експериментувала. Розкажи, з живописом чи з піском ви експериментували?
Так, спочатку був живопис, а каже, потім що ти мені дизайном стало... одягу займалася, і вона взагалі експериментатор. Новатор-експериментатор. І? Після живопису, як тільки пішла ця хвиля піщаної анімації в Україні, було дуже цікаво спробувати, яка ж це графіка саме вийде, якщо малювати піском. Бо це ж ну, один із засобів малювання, дуже незвичайний. Світлана, ви піддивлялися, чи ви в когось навчалися конкретно малювати піском? Ні, просто було цікаво, що з цього можна зробити. Ви знаєте, цікаво навіть просто перекидати цей пісок слоями. І дивитися, що на світлі виходить. І ці нашарування, так, вони самі створюють якісь графічні образи, і потім домальовуєш. Ой, вибач, будь ласка, так, а звідки ж цей стіл у вас вже був, якщо ви ще не знали тоді про анімацію? Я так зрозуміла, що спочатку був стіл, а потім пісочна анімація. Я попросила чоловіка, він мені зробив такого стіла. А, спеціально під неї? І ми експериментували, бо було складно розрахувати відстань світла від скла. Угу. Оль, а ви як познайомилися з пісочною анімацією? Ми зі Світланою живемо в одному будинку поряд. Тобто вона у вас зараз живеться, ми художники. Я взагалі займалася авторською куклою тоді, мені було цікаво. Ну, і ми з нею познайомилися як друзі, да, познайомилися. Я до неї прийшла, побачила цей стіл, теж почала експериментувати, потім ми почали вдвох експериментувати. Потім ми так здружилися і зрозуміли, що ми один одного дуже доповнюємо. Якось ми спочатку навіть для своїх дітей оці казочки почали робити. Mm-hmm. У нас була студія живопису, ми там для діток, які до нас в студію приходили, робили. А через який час почало виходити? Ну, не одразу ж, не з першого ж дня у вас прям ви взяли так і почали малювати. От через який час ви вже розуміли, так, це вже шедевр, так, я молодець. Вже можна не тільки своїм дітям показувати, а й всім і за квитки, і за гроші. Я взагалі не пам'ятаю, щоб прям дуже і не виходило, да? Ну, якось так. Спочатку ми здружились. Спочатку з дітьми малювали, а потім діти, а намалюйте нам, там і просять щось от з цієї казки, з цієї. Угу. І ми помітили, як вони тихесенько сидять і дивляться, і це захоплює. Так, і ми почали, перша наша історія була про Вінні-Пуха і П'ятачка, дуже кумедна, хвилин на 15, і всі так сиділи, і ми помітили, що і дорослих це захоплює. А де був перший виступ, де був такий вже масовий? Не тільки, не тільки для своїх. Будинок кіно наш рідний. Відразу, да? Да. Ми шукали залу, де це можна робити. Угу. І от будинок кіно, нам він прийшовся якось до снаги, тому що там і великий екран є, і місця дуже зручні. І ми там і зараз, от вже скільки, 5 років ми там працюємо. У нас є невеличке відео, давайте ми покажемо нашим глядачам, про що ми взагалі говоримо, так, щоб зрозуміти. Так, о, ми дивимось готові. На екран. Здається, це ж так легко. Це якась чарівна казка, як воно все з'являється на екрані. На очах просто справді. Але я розумію, що ні, це не так легко. Ще й саунд такий підклали спеціально. Ну, потрібно бути художником, звичайно, щоб розуміти, що ти малюєш. Супер. Дуже гарно, дуже, дівчата. Так. Давайте, що, на вашу думку, найскладніше в пісочній анімації? Найскладніше. Не зустріти Світлану, ну, в живому не виступі, зробити бокса. Ми, ми працюємо вдвох, у нас і найскладніше – це запам'ятати, що за цим, і попасти в музику, попасти в тему, ну, тобто сконцентруватися. Так, ми так перед виступом згадуємо, що у нас за чим, там ми такий фон робимо, там темніший, тому що якщо фон зробити навіть не той, картинка може не вийти або бути занадто темною, не буде видно. Там багато нюансів, і всі їх треба запам'ятати. Я так розумію, що для цього ще потрібна якась людина, так?
яка вам підказує, зараз те. Ні, ми вдома. Суфлюра немає. Без суфлюра економимо на суфлюрі. А як багато репетицій ви проводите, от щоб якийсь номер був готовий? Багато дуже. Зранку до ночі. Кожного дня у нас... Тиждень, місяць, два місяці, півроку, скільки? Ну, дивлячись, який проєкт, буває, що більше, менше. То воно якось... На одному диханні. Швидше, так. Ну, так. Спочатку треба зробити взагалі фонограму, тексти, все-все-все. А потім розкадровку, потім цю розкадровку на піску. А потім тренуватися, тому що чим більше ми працюємо, тим швидше ми це робимо. Потім ми музику підганяємо під нас, тому що ми почали вже швидше, а музика там... Тобто це такий багатошаровий процес. Слухайте, а чином відбувається вистава? Це хтось декламує, читає сценарну ту постанову, там зараз приходить, то хто у вас диктором є, хто музику пише, хто ще з вами займається? Ми з двома акторами працюємо. Актори є, так? Є актори, так. А що зараз роблять акторами? Начитують? З трьома акторами. Так, з казками у нас розповідає Сергій Улашев. Він такий актор розмовного жанру, з юмором підходить. І якось це наша знахідка, тому що він дуже... яскраво може розповідати емоційно, він так дуже захоплює, коли він розповідає, так навіть самим нам цікаво слухати цю казку вже 10-й, там 20-й раз, як він розповідає. А що інші актори роблять? А Сашко Лірник, він з нами з освітніми програмами, от ми почали тільки з ним працювати, оця історія України, і зараз ми ще нову хочемо зробити з ним програму в процесі про Миколая, там Різдвяні історії. Він дуже багато знає цих історій. Ми мали на увазі в самому процесі шоу. Ви лише вдвоє задіяні чи ще хтось? Я актор. От що вони роблять? А голос актора живий чи записаний? Ще і оркестр вживу. І оркестр вживу. З оркестром теж працює. Тобто команда десь чоловік 15 у вас є? Ну, в кадрі, як сказати, в кадрі. На сцені у нас актори, ми вдвох художники. А зала штунками там і більше. І тих, хто світлом, і звуком. Ось такий у нас театр немалий. Немалий, так. Давайте ми хочемо щось побачити на власні очі. І ми, і наші глядачі чекають, ну, не майстер-клас, а може якусь невеличку виставу від вас. Отже,
Телеканал КРТ також зробив свій внесок у створення цієї чудової, неймовірної композиції. Дуже вам дякуємо за це. Дякуємо вам. Тепер ми знаємо, що на піску можна не тільки замки будувати, але й створювати справжнє мистецтво. Юлія, сьогодні хочу привітати тебе та твого тата з іменинами. О, сьогодні День Ангела Сергія? Саме так, і я вітаю і бажаю вам щастя, натхнення, здоров'я міцного та, звичайно, бадьорого настрою. Дуже дякую, таточко, я тебе вітаю і дуже люблю. А ще у цей день святкують свої іменини Анна, Гаврило, Дмитро, Іван, Пилип, Федір та Федора. До речі, народні прикмети кажуть, що якщо в цей день на небі зірки будуть яскраві, то нам слід чекати на мороз. А саме цього дня народилися такі відомі люди і постаті, як Андерс Цельсій, шведський астроном, геолог і метеоролог, якого ми знаємо зараз сьогодні завдяки термометру із 100-градусною шкалою, який отримав його ім'я. А також відома українська письменниця Ольга Кобилянська. 27 листопада свій ювілей відзначає популярна радянська актриса Галина Польських, яку ми знаємо за фільмами «Суєта-сует», «За сімейними обставинами», «Білі роси», «Людина з бульвару капуцинів», «Дика собака Дінго» та за багатьма іншими, які вже стали класикою. Так, справді чарівна жінка. І давайте дізнаємося детальніше про життя цієї талановитої актриси. Мне никто не звонил? Нет. Сегодня не говори с ней, не надо. Галина Польських – геніальна актриса, яка зіграла за своє життя в більш ніж 140 кінокартинах. Сьогодні святкує свій 80-річний ювілей. Галина Олександрівна народилась 27 листопада 1939 року в Москві. Її дитинство випало на період Великої Вітчизняної війни. Батько загинув на фронті в перші роки війни, коли їй виповнилося 8. Мати померла від туберкульозу. Маленька Галя залишилася жити з бабусею. Про професію актриси дівчинка мріяла з самого дитинства. Тому після закінчення школи, не маючи ніякої спеціальної підготовки, крім участі в художній самодіяльності, Польських сміливо вирушила до ВГІКу і склала іспити невідмінно. В інституті вона познайомилась зі своїм першим чоловіком – Фаєком Хасановим, студентом факультету режисури. Незабаром у них народилась донька Ірада. Пара була неймовірно щаслива. Але в 1965 році Гасанов, перебуваючи на зйомках в Ялті, трагічно загинув в автокатастрофі. Через 2 роки актриса вдруге вийшла заміж за режисера Олександра Суріна, з яким познайомилася на знімальному майданчику фільму «Балада про комісара». Цей шлюб проіснував рік, але Польських встигла народити другу доньку – Марію. Першою помітною роботою Польських кіно стала роль милої дівчини Тані Сабінєєвої в драматичній стрічці «Дика собака Дінго». Героїня підкорила глядачів чистотою свого погляду і прославила актрису на всю країну. А я не держу, як Женя Рибик за стекло. Ця стрічка була відзначена на міжнародному рівні, отримавши кілька премій. А саму Галину запримітив легендарний італійський режисер Федеріко Феліні. Однак суворі директиви радянського уряду обмежували будь-які зв'язки за кордоном, тому дозволу на зйомки за межами СРСР актриса так і не отримала. Зате незабаром вона з'явилася у фільмі «Я крокую по Москві», який увійшов до Золотого фонду вітчизняного кіномистецтва. Ты меня извини, я тебя не смогу проводить, мне на работу нужно. До свидания. До свидания. У наступних роботах Галина Польських не розлучалася з образом скромної російської дівчинки. Будь то Зоя з військової мелодрами «Вірність», або чарівна поштарка Таїсія з «Очікування»,
Галині вдавалося створювати враження, ніби її героїня – одна з дівчат по сусідству, яку глядач добре знає і любить. Душевно-лірічне амплуа зробило польських однією з найбільш затребуваних актрис свого часу. У період з 1970 по 1990 роки Галина не покидала знімальний майданчик. З'являючись в картинах різних жанрів, її фільмографія поповнилася комедійними персонажами з фільмів «За сімейними обставинами», «Суєта-сует», «Автомобіль, скрипка і собака Клякса» та десятками інших. Її мрією з юності були театральні ролі. Однак постійна зайнятість на знімальних майданчиках робила неможливим участь в театральних постановках. Мрія здійснилася в 2000 році, коли Галина Олександрівна вийшла на сцену в антрепризній постановці «Тримайся, Голлівуд». Сьогодні, незважаючи на поважний вік, Галина Олександрівна не покидає улюблену професію і продовжує радувати шанувальників свого таланту дивовижною грою в кіно і на сцені театру. Я от вам устрою. Я вам устрою. Я вам дочку рожу. А до нас сьогодні на гостини завітала видатна акторка, чарівна жінка Анна Варпаховська. Будь ласка, проходьте, Аню, і до вас є вже декілька запитань. Спасибо. Анна Леонідовна, добрий ви живете день. В перельотах між трьома странами. Канада, Україна, Росія. Це не життя, а сплошна суета-сует. Разве не так? Конечно. Это очень тяжело. Когда у меня выдается несколько дней перерыва, то я стараюсь полететь или в Россию, в Москву, к мужу, к сыну, или в Канаду, к дочке. Но... Семья на расстоянии, да? Вы знаете, мне часто задают вопрос, а где ваш дом? Я уже не знаю, мне кажется, в Киеве, потому что здесь я провожу основное время свое. Как получилось, что вы живете на три страны? Как получилось? Ну, я вообще-то родилась на Колыме, в Магадане. Вот, у меня оба моих родителя, замечательный режиссер Леонид Варпаховский, и мама моя, певица оперная Ида Зискина, оба были заключенные в сталинских лагерях. Они там познакомились, и я там родилась. Вот. Но когда папу реабилитировали, кстати, реабилитация к нему пришла в Киев, так что я выхожу на сцену, где работал мой отец в 50-е годы. И из Киева мы вернулись в Москву, потому что папа был москвич. И я там прожила основную часть своей жизни, работала в Московском театре имени Станиславского. Но в 90-е годы семья не выдержала, и мы эмигрировали в Канаду. И вот так получилось три страны. Да, и поэтому получилось три страны. И к фильму, о котором мы уже вспомнили словесно, «Суета-сует», как вы оказались в этом фильме? Как вы получили роль? Вы знаете, это получилось совершенно случайно. Я тогда только начинала. Мне было 26 лет, когда снимался этот фильм. И Али Суриковой муж сказал, возьми для роли Лизы неизвестную артистку. И она вот в картотеке Мосфильма нашла мою фотографию, меня позвали на съемки. И я там почему-то, у меня было такое хорошее настроение, и такая была теплая атмосфера, и так ко мне хорошо отнеслись и Куравлев, и Галина Польских, что Остапа понесло. Вы легко импровизировали. Я легко импровизировала, и им очень понравилось. И так я попала в эту картину. А как с Галиной Польских складывались ваши отношения? Вы знаете, ну вот мы встретились на этой картине, но после как-то дороги очень разошлись. Просто говорят, что у нее сложный характер, а вы еще и разлучницу играли. Никак не отразилось? Нет, я не видела, чтобы у нее был сложный характер на съемочной площадке. Наоборот, она очень была дружелюбна и помогала. То есть каких-то сложностей при съемках со звездами вы не ощутили, да? Да нет, нет. Абсолютно. Ну что вы, нет. А что вы можете о ней, о Галине Польской, как об актрисе сказать? Ну, это просто наш золотой фонд, я считаю. Это замечательная актриса. Я ее хорошо помню еще по первой ее картине «Дикая собака Динго», по-моему, называлась. И, конечно, она совершенно уникальная в этом знаменитом фильме. Да. А я иду, шагаю по Москве. По Москве, да, потрясающая, да, юная роль. Мы не можем умолчать еще об одном потрясающем актере. Это Фрунзик Мкртычян.
Говорят, что после фильма пошла молва, и вас как бы образно с ним поженили, да? Да, в кадре. И за кадром. Да. Правда ли это? Это правда. Когда снимался фильм, я как раз вышла замуж, и сразу после картины у меня родился мой первый ребенок, мой сын Леонид. Я представляю, что ждали зрители, да? Высматривали в нем. Я думаю, что и не только зрители ждали, но и в больнице тоже многие люди. Нет, вы знаете, он родился, как-то так получилось, что он родился в день, когда на экраны Советского Союза. А тогда, знаете, если выходила картина, она сразу появлялась на всех экранах. И она была народной моментально, потому что альтернатив других не было. Ну, она моментально на все экраны всех городов. И вот в день, когда он родился, 9 ноября 79 года, выходит фильм «Суета-сует». Вы представляете, что было? Сначала ко мне как-то относились, ну, как обычной там женщине, которая лежит в палате. Потом выходит фильм, и начинается бум. Вся больница. Все бегут смотреть на моего Леню курносового рыжего. Не похож ли на Антузика Макарча? Разочарование у всех. И из окна кричит, не похож, не похож. Не похож, не похож. А на самом деле, какие у вас отношения с ним были? Что-что? На самом деле, какие отношения у вас были? Ну, говорят, он такой грустный клоун, знаете, был по жизни. Он очень занимался делом на площадке. Его ничего постороннее не отвлекало. При этом и его какие-то оценки были очень скупыми, но если он там на звучание сказал, хорошо сыграл, это дорого то это я запомнила очень на всю жизнь, фраза, понимаете? Да, вот. И как-то, ну, первый день, конечно, меня немножко смутил. У него был такой юмор. Нужно было привыкнуть, да? Скрытный такой, знаете, потому что вот мы сняли, первый мой съемочный день мы снимали сцену, когда он приходит, разбрасывает цветы и поцелуй. И вот в этот поцелуй у меня было чистое любопытство, как с таким носом можно целоваться. Чисто физиологический вопрос. Ну, конечно, первый день. Мне страшно. Моя первая картина. Там у меня были какие-то эпизоды до этого. Но это такая первая роль. И он говорит Али Сурик, кого ты привела? Она же не умеет целоваться. Нужен дубль. А вы не поняли, что это юмор, да? Нет. И сколько было дублей? 26. 26 дублей. О, ничего себе. Фрунзик молодец. Ему просто понравилась молодая девочка. Конечно. Ну, теперь, понимаете, это же не по-настоящему такой уж поцелуй-поцелуй, но все-таки это было очень смешно. Все. Все. А чем еще запомнили съемки? Какие-то яркие моменты еще? Яркие моменты. Я вам могу сказать, что это для меня было очень быстро. Мне вот это жалко. Но так как снимаю сейчас, это, конечно, совсем из ряда вон. Молниеносно. Когда огромную сцену снимают за 10 минут, тогда все-таки снимали подробно. Все-таки это кино. Но все-таки равно экономили пленку и снимали, старались быстро снять, правильно? Да, но это было очень быстро. Или это было так счастливо для меня? Может быть, именно такой период ваш был, возраст такой, какой-то, вот, все было скоростное, такое эмоциональное. Да? Ну, вы знаете, тут вы не совсем правы. Вот когда я, мою первую половину жизни, там как-то все было подробнее. Вторая половина жизни, она катится, я не успеваю оглянуться. И у меня такая насыщенная жизнь, я благодарна, конечно, судьбе и Богу за это, но такое впечатление, что очень много событий, много городов, много людей, много спектаклей. Но вы представляете, я актриса, в общем, уже не молодого возраста, играю по 13-15 спектаклей в месяц, огромных ролей. Сколько сил нужно на это? И энергии. Это надо быть. А фильм пересматриваете? Нет, я себя не могу видеть. Да, что? Вот «Суету-сует» я могу смотреть. Так, потому... А ну, вот я о нем и спрашивала. Говорят, а почему, да, пересматриваете? Вот «Суету-сует». «Сует»? Ну, один раз посмотрела, думаю, ой, какая я была хорошенькая. А почему так? А я не знаю, это болезнь многих артистов.
Потому что мы себя немножко видим по-другому, чем в зеркале, чем мы видим на пленке. И мне иногда кажется, когда я смотрю вот последние работы, что я тут что-то недоиграла или переборщила. То есть момент критичности так относитесь. В общем, я очень критично к себе отношусь. Я не знаю, хорошо это или плохо, но лучше, наверное... Это нормально. Это все так это нормально, да. А вы дочь выдающегося режиссера с трагической судьбой, да, Леонида Варпаховского. Фамилия вам в жизни помогала или наоборот мешала? Я училась на совершенно блестящем курсе. Гундарева, Богатырев, Варлей, Райкин. У нас блестящий был курс. И вот мы с Костей на выпускном вечере, с Костей Райкиным, он мне сказал, у нас большая беда, у нас фамилии. Я Райкин, а ты Варпаховская. И понадобится время и очень много сил, чтобы доказать, что ты имеешь право быть Варпаховской, а я Райкиным Кости. Что вы чего-то стоите. Понимаете, вот я помню по училищу, если у меня была какая-то победа, говорили, папа помог. Если у меня был какой-то провал, говорю, ну, конечно, природа на детях отдыхает. На детях талантов отдыхает. Но, к сожалению, большое горе, папа очень рано ушел из жизни. Он, правда, успел сделать со мной спектакль. Это были «Волки и овцы» Островского, я играла Глафиру. Но он очень рано ушел из жизни. Вот «Суету-сует» он уже не видел. А каким он остался в вашей памяти? Ну, это идеал. Это... большой художник, но в первую очередь это большой человек. Интеллигентный, духовный, всесторонне образованный, добрый. Это такой был рыцарь театра и рыцарь-мужчина. А что самое важное, какую науку он вам дал, которую вы несете сквозь всю свою жизнь? Наверное, вот это радостное восприятие жизни. Я это еще раз с этим столкнулась, когда оказалась на Западе. Они живут, наслаждаясь моментом. Мы в России живем как-то немножко по Достоевскому. Сейчас это, кажется, меняется. Потому что раньше, вы посмотрите на лица в метро, все такие сумрачные. Вот француженки, они всегда, знаете... Живые, яркие, веселые, да. Позитивные. Это такой дар большой, жизнь. И поэтому надо, конечно, по возможности радоваться моменту. И папа мой в творчестве, несмотря на 17 лет лагерей, несмотря на расстрелы, его расстреливали, не расстреляли, несмотря на доносы, несмотря на все эти ужасы, он был очень светлым и радостным художником. И вообще искусство должно доставлять, по-моему, радость. Конечно. А вот у вас в кино немного ролей. Они яркие, но их немного. А почему так получилось, что режиссеры вас не приглашали часто сниматься? Ну, в советское время я была очень далека от типажа крестьянки или женщины-работницы. Слишком яркая. Да. Мужа-режиссера у меня не было. Романов с театральными большими деятелями киношными у меня тоже не получилось. Может быть, из-за запрета снимать детей врагов народа? Может быть. Такой момент тоже, может, присутствовал, да? Я не знаю. Вы знаете, может быть, за мной шел Шлейф. Как это ни странно, мне об этом недавно сказали бывших заключенных. Оказывается, это какое-то имело значение. Как ни странно. Может быть, это не совсем точная информация, но мне вроде так сказали. Потом я уехала. Я пропала. И вот сейчас я опять как бы вернулась. У меня появились сериалы. Я стала сниматься. И у меня сейчас было несколько больших работ в кино. Вот. И как раз вот хотели спросить, да, как же обстоят дела с современным кинематографом? Чуть-чуть деталь. Приоткройте завесу. Режиссера на современные фильмы уже снимаются. Ну, иногда просто я начала отказываться, потому что вроде роль большая, но я смотрю первые серии. Тапочки дать? Вторая серия. Чай будешь? Третья серия. Как живешь, сынок? И так далее. Я отказываюсь. Если меня что-то зацепило, то... Ну, вы знаете, я учусь.
Я учусь, до сих пор учусь. И для меня кино – это абсолютно другая профессия, чем театр. И это другой язык. И я вот учусь, я понимаю, где я работаю как театральная актриса, что плохо, и как другие средства выражения. Ну, это интересно. Если говоря о кинематографе, какой должна быть роль по наполнению, чтобы вы согласились сниматься в этом кино? Это должна быть роль для меня, написанная для меня. Ну, понимаете, опять же, из-за возраста мне уже не хочется просто так что-то делать. Мне хочется... Я вообще каждой ролью своей пытаюсь что-то сказать, то, что волнует меня. От себя что-то еще добавить, да. Правильно? Если это какая-то судьба интересная, женская, какие-то повороты характера... Чтобы еще и прочувствовать какой-то внутренний свой... Ну, тогда интересно. Нет, да. Ну, что просто так? Просто так интересно. Но и таких проблем зато вот нет в театре. В частности, если мы возьмем театр имени Леси Украинки, то у вас там аншлаги. Вот за что вы любите театр? Я люблю театр за общение со зрителем. Я люблю, когда они смеются. Я люблю, когда они затихают. Я люблю вот эту мою, в хорошем смысле, власть над зрителем. Сиюминутность такую, да? Полный обмен. Да. Это все-таки не пленка, не кино. Да. Это такая взаимный такой обмен энергетикой, мыслями. И если они выходят счастливые, если они забыли о своих каких-то проблемах, переключились, или они что-то... Мы зачем ходим в театр? Чтобы переложить ситуацию, которую я увидел на сцене, на свою собственную, понять, как мне из своей собственной выйти из положения благодаря театру. Скажите, по вашим ощущениям, публика какая более требовательна? Наша, украинская или публика в Канаде, Франции? Публика всюду одинаковая. Единственное достоинство, которое отличает украинского зрителя от канадского или там российского, это необыкновенная теплота. Может, вы южные, и у вас много солнца. Но киевский зритель очень теплый. Но, в принципе, зритель во всем мире одинаковый. Вот меня еще папа учил. Вот четыре стены, да, комната. И в этой комнате происходит... Кто-то рождается, кто-то умирает, кто-то влюбляется, кто-то предает. И, в общем, человеческие отношения, они всюду одинаковые. Комната остается комнатой, да? Жизнь течет к ней, да. И поскольку мы как раз затронули другие страны, расскажите, пожалуйста, о театре имени Леонида Варпаховского, который вы создали в Канаде. Ну, я уезжала и думала, все, карьера актрисы закончена. Я уезжала ради детей, я уезжала от этого всего... После событий с Пучей, лихих 90-х, как сейчас принято говорить. Но у меня там брат живет, по маме. Он режиссер. Я приехала, он говорит, давай репетировать. Я говорю, что репетировать? Для кого? Как? Он говорит, давай репетировать. Предложение и «Медведь» Чехова. Я говорю, языке? На каком языке? На французском. На французском? На французском. Вы французский знали в совершенстве? Ничего. Ноль вообще. Я его учила когда-то. Но, в общем, взяли человека, который нам это все вкладывал. Мы репетировали. Через 6 месяцев я с французскими актерами вышла на сцену и сыграла 2 водевиля Чехова. Это было самое начало. Людей было много? Много было французов, но они такие далекие от нас. Ну, например, в программке было написано, что я 24 сезона проработала в театре имени Станиславского. И мы слышали, как одна пара один другому сказал: «О, мадам из труппы Станиславского». Показатель, конечно. Сколько же лет, мадам? Из труппы Станиславского. И еще один сказал, ко мне подошел один француз, спросил: «Чехов ваш муж?» Ну, немножко далеки, но вы их там же воспитали в культурном плане. Нет, ну, понимаете, они тепло принимали, но мы же пошли дальше. Мы дальше сыграли «Скамейку» Гельмана, и это был вообще юмор, потому что они не могли понять, что такое коммунальная квартира. Они, значит, прислали ко мне какого-то журналиста, он брал у меня интервью, он спросил, скажите, пожалуйста, это сексуальные меньшинства? Я говорю, думал, что вы скажете сейчас. Нет. Общежитие. О, это религиозная секта. Я говорю, нет. Они любят друг друга. Я говорю, нет, ненавидят.
Зачем они живут вместе? Парадокс. И понимаете, вот эти все реалии, пьеса Гельмана, советские реалии, которые нам пришлось круто даже в программке писать. Вписывать в программу, что такое коммунальная квартира, что чтобы такое? Люди читали и понимали, да? Да. Но сейчас же вы ставите и на русском, правильно, спектакли? После того, как мы сыграли «Дядюшкин сон» по-французски. Можете представить эту роль сыграть по-французски? Честно, с трудом. Но все равно я говорила по-русски. Я говорила французскими словами по-русски, потому что ход моих мыслей, мелодика, речи у меня была все равно русская. Я не говорила, как они. Ну, вас понимали. Это ключевое. Ну, они понимали, потому что знакомые для них сочетания звуков. Но Гриша, опять же, наш режиссер, Григорий Зискин, говорит, давай играть по-русски. Я говорю, для кого? А с кем? Актеров-то нет. Он говорит, а давай позовем из Москвы. А давай соберем по всей Америке, где кто есть. И пригласили Елену Соловей из Нью-Джерси. Потом нашли Стаса Холмогорова из театра на Таганке, который жил в Канаде. Потом нашли Марцевича из Малого театра, пригласили из Малого театра на 2 месяца. Собрали вот спектакль. Потом поехали в Бостон, где в это время был замечательный наш сценограф Давид Боровский. Давид, придумай нам оформление. Потом нашли Валентину Камолову, художницу по костюмам из Линкома. Я не представляю, как на то время без интернета, без ничего найти просто по телефону людей, да? Да, правда. И вот так мы создали спектакль, который произвел ошеломляющее тогда впечатление. Я помню, в Нью-Йорке я приезжаю, мне говорят, а это был Трайбека-центр, как раз около 2 близнецов. Еще наши актеры бегали туда, ездили на крышу, чтобы посмотреть Нью-Йорк с этих зданий. Вот, они еще стояли тогда. И было там, мне говорят, будет 250 человек. Я думаю, как хорошо. А зал на 1000. И я подумала, как хорошо. А набилось 1400 человек. Да вы что? Причем, значит, они приходили, говорили, у меня только $20, а там билет 25, допустим, стоит. Продавали. И Марина, наш администратор, она никак не могла сосчитать деньги, потому что это как гора вот этих мелких денег. Потому что прибежали русские со всего Нью-Йорка. И там были такие охраны, такие негры стояли. И вот они читали, помогали ей, пропускали народ. И, в общем, это был колоссальный успех. Я потом ехала с цветами, ну, как вот этот «Берегись автомобиля» совершенно в машине. Момент счастья ощутили, да? Причем думая, что уже не будете сниматься, да, уезжай из страны. Я была уверена, что я даже актрисы больше не буду. Да. Скажите, а чья была идея назвать театр имени Варпаховского? Эдуарда Марцевича. Он это имя очень известно в Москве и в России. Он уже ушел из жизни, но это замечательный актер. Если вот кто-то помнит фильм, например, «Идеальный муж», он играет лорда Горинга. Он такой аристократичный, элегантный. Он большой артист Малого театра. Вот Эдуард Марцевич сказал, меня в театр малый принимал Варпаховский. Почему бы вам театр не назвать именем Варпаховского? На что, опять же, Давид Боровский сказал, о, ребят, это надо заслужить. Но мы рискнули. Гордо нести это имя, да? Но мы зарискнули. А вот в театре «Леси Украинки» вы играете в спектаклях, которые поставил ваш брат, да, Григорий Зискин. А каких премьер ждать зрителю? Каких премьер? Ну, это сложно. Это сложно сказать, потому что вот ищешь пьесу, не находишь, и вдруг приходит какой-то материал. Вот просто я считаю, что это какая-то информация идет свыше. Приходит, да, и всему свое время, конечно. Пока вот такая пауза. Никак... Ну, я только недавно выпустила премьеру «Игрушка для мамы». И она сейчас, этот спектакль идет, да? Да, идет спектакль, пошел. Пока в ожидании. Приходите. Вот, пока ждем и следим за анонсами. Ну что, вопрос такой, ну, традиционный для нашей передачи. Актеры, мы знаем, что актеры в основной массе своей совы, да, говорят, что просыпаются поздно, снимаются вечером, там, репетируют тоже ночью. Какой ваш рецепт утра, как у нас говорят, бодерого ранку? Чем вы себя бодрите, как просыпаетесь, откуда черпаете энергию? Ну, идеально надо улыбнуться. Правда, иногда посмотришь на себя в зеркало, улыбаться не хочется. Но надо улыбнуться.
Потом надо надеть вот эти часы, шагомер. Да. И вперед 10 тысяч шагов. Это ваш рецепт. Да. Здорово. Каждое утро 10 тысяч. Ну, в течение дня-то точно. А, в течение дня. В течение дня точно. Ну, хотя бы утром 5, а потом еще 5. Но если вечером спектакль, думаешь, надо ноги поберечь, потому что я всегда играю на каблуках. Ресурс нужно беречь, конечно. 5, и так примерно за спектакль я набегаю еще 7, наверное. А вам в Киеве не хотелось бы остаться? Вас все-таки уже знают, любят. Да я тут уже. Уже здесь? Все. Ну, конечно. А еще же недавно презентация книги была о вас. Расскажите, пожалуйста. А про книгу? Да. Вот она лежит передо мной. Давайте мы ее покажем. Вот, давайте покажем. Вот, покажу, это совершенно получилась удивительная книга, замечательная. Не я писала, поэтому, значит, я могу смело сказать похвалу в адрес автора Яны Иваницкой, что книга совершенно замечательная. Это даже книга не обо мне, о моей семье. Семья уникальная, в ней очень много ярких, интересных личностей. И мне удалось сохранить архивы, письма. И она, в общем, люди говорят, читается как просто как детектив. Но это, вы знаете, как бы портрет 20 века нашей страны. А автор кто? Яна Иваницкая. Ага, и она, расскажите о ней, и как получилось, что вы создали такой тандем и родилась в результате которого книга? Ну, она тоже работает на телевидении, как и вы. Коллега. На канале «Глаз», и ей сказали, что надо сделать материал о какой-нибудь драматической актрисе. И посоветовали мое имя, она пришла, правда, она не ждала ничего хорошего, но увидев почему? Уже первый акт, не знаю почему, так ей казалось, что она ничего хорошего не увидит, по принципу природа в детях отдыхает. Но она увидела спектакль «Бабе лето», и она говорит, что уже после первого акта она знала, что будет писать книгу. Вот у нее тут даже есть глава «Случайных встреч не бывает». Здорово. И это правда. И это правда. Потом мы очень подружились. И сейчас она пишет вторую книгу уже конкретно обо мне, что у меня приводит в состояние трепета, потому что я не знаю, что обо мне можно написать. Но она что-то такое нашла. А вот интересная новость. По спектаклю мы пока ждем, а вот книгу мы уже знаем, что будет скоро вторая. Когда планируется выход из печати? Том 2. Год, том я 2. Думаю, еще. Анна Леонидовна, да. Мы вам бесконечно благодарны за такое теплое интервью. Потрясающий человек. Излучаете просто энергию. Хотим вам пожелать от всего нашего канала премьер, спасибо, аншлагов, успеха, поклонник, вдохновения. Да, всего-всего самого яркого. Спасибо. И, конечно же, подарить вот такой огромный, спасибо, красивый букет цветов в дополнение к этим словам. Замечательные какие цветы красивые. Спасибо большое. Если вы не против, вот коротенький куплетик мы с Юлей пытались порепетировать из французского шансона. Вы нам поможете? Да? Хотя бы просто не словами, а нотками. Салют, Седокова, салют, Камонцева, Люцом, Матарит, сейчас все вместе просто. Ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам. Спасибо огромное. Я очень-очень люблю французские. Спасибо вам еще раз огромное. А мы хочемо запросити до наших екранів наймолодших глядачів, тому що в ефірі вже мультик. Юлю, ми з тобою забули пригадати ще одну відому людину, яка народилася саме в цей день. І я тобі зараз буду такі невеличкі, давай, моменти, а ти спробуй вгадати. Дивись, коли я був малий, я ходив в відеосалони, потім приходив і починав тренуватися, якісь там прийомчики після фільму. Карате там, щось таке? Хто це може бути? Хто? Плакати ми на всіх стінах мають. А як виглядала людина? Ну, така азіатська зовнішність в нього була. Брюс Лі? Так. Сьогодні народився китайський-американський кіноактор, майстер бойових мистецтв Брюс Лі. Так, і я також дещо знаю про нього, що він виконував трюки сам, але ми ж просто звикли до того, що так зазвичай в кадрі працюють каскадери замість акторів. Так. А от він все робив сам. Я знаю, і не тільки він, є ще багато прикладів тому, але
то пізніше в нас ще буде нагода про це розказати. А більше про життя актора і його неймовірно цікавий шлях творчий та життєвий ми дізнаємося з нашого сюжету. Брюс Лі – видатний майстер східних єдиноборств, який завдяки своєму унікальному таланту, цілеспрямованості і працьовитості став справжньою світовою легендою, зумів втілити на екрані всю красу і міць східних бойових технік і має мільйони послідовників у всіх куточках планети. Народився Брюс Лі 27 листопада 1940 року у Сполучених Штатах, де в той час знаходився на гастролях його батько Лі Хой Чен, артист китайської опери. У відрядженні його супроводжувала вагітна дружина. Згідно з китайським календарем, хлопчик з'явився на світ у рік дракона. Саме тому він отримав ім'я, яке у перекладі означає «маленький дракон». Батько з дитинства часто брав Брюса з собою в театр і на зйомки. Завдяки цьому він рано потрапив в кіно. І вже у 6 років зіграв малого злодюшку в фільмі «Народження людства». Батько мріяв, щоб син став артистом. Тому віддав його на танці та до театрального гуртка. Та Брюс більше любив вулицю. Він ріс невгамовним хлопчиком і часто вплутувався в дворові бійки. Після однієї з таких, яка закінчилася не на його користь, він вирішив професійно займатися східними єдиноборствами. Брюс присвячував тренуванням весь вільний час. Він опановував найрізноманітніші техніки – кунг-фу, джиу-джитсу та дзюдо, а в якості манекенів для спарингу використовував дерева в парку, загорнувши їх в ковдри. Підліток демонстрував небувалі успіхи, але вуличні бійки все ще манили його. Одного разу юнак зіткнувся у бійці з учасниками відомого гонконгського злочинного угрупування і добре відлупцював їх. У людей з кримінального світу не прийнято прощати кривдників. Так що Брюсу загрожувала смертельна небезпека. Перелякана мати тут же зібрала синові речі, купила квиток і відправила в Штати. Благо у Брюса, що з'явився на світ США, було американське громадянство. Так, 1959 році юнак опинився в Америці. Спочатку працював офіціантом, згодом почав зніматися в американських телесеріалах і фільмах, демонструючи бойові мистецтва. Головні ролі йому не діставалися, і він вирішив покинути Америку та повернутися в Гонконг, де якраз відкрилася кіностудія Golden Harvest. Йому вдалося домовитися з директором студії про можливість знятися в головній ролі. При цьому він сам повинен був ставити всі бойові сцени. Так, в 1971 році на екрани вийшов фільм «Великий бокс», який перевернув уявлення про бойові мистецтва в світі кінематографа. На хвилі успіху були зняті фільми «Кулак люті» і «Шлях дракона», які стали справжніми бестселерами і зробили Брюса Лі суперпопулярним актором. Йому вдалося повністю змінити уявлення про бойові поєдинки в кінематографі. Якщо раніше екранні сутички доводилося прискорювати на монтажі, аби додати їм більшої видовищності, то бої Брюса навпаки сповільнювали, щоб глядачі змогли сповна насолодитися його чудовою технікою. З неймовірним успіхом пройшла прем'єра бойовику «Вихід дракона», що відбулася через тиждень після несподіваної смерті Лі. Ця картина стала гідним реквіємом великому акторові і спортсмену. А фінальний поєдинок з Чаком Норрісом вважається кращим в історії світового кінематографа. Несподівана смерть Брюса Лі в 33 роки, який перебував в розквіті сил, шокувала мільйони його шанувальників. До сьогодні його смерть викликає масу пліток і домислів. За своє коротке життя актор встиг знятися в 36 картинах, багато з яких стали класикою кінематографу. Одразу ж до новин. Президент Володимир Зеленський має намір зменшити ліміт продажу землі в одні руки і виділити 4 мільярди гривень на підтримку фермерів. Зеленський зазначив також, що пишається, що Рада проголосувала за зняття мораторію на продаж землі. Він також пообіцяв, що Рада ухвалить закон про народовладдя найближчим часом.
43,5% респондентів, опитаних фондом «Демократичні ініціативи» імені Кучерєва та Київським міжнародним інститутом соціології, вважають, що Верховна Рада допрацює весь належний строк до листопада 2024 року, а 32,9% вважають, що відбудуться дострокові вибори. Про це свідчать результати опитування. При цьому 82% опитаних вважають, що зробили правильний вибір на позачергових виборах у парламент. 4,9% вважають свій вибір неправильним. 13% не змогли відповісти. Проте 66% респондентів не знають, хто був обраним депутатом Верховної Ради у їхньому мажоритарному окрузі. А 29% знають. Статистична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Опитування фінансувалося представництвом Європейського Союзу в Україні. Володимир Зеленський підписав законопроект про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Згідно з документом, придбання чиновником активів, вартість яких перевищує його доходи більш ніж на 6,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, наразі це 6,2 мільйони гривень, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Заходи для виявлення необґрунтованих активів і збір доказів їх необґрунтованості покладаються на Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, в окремих випадках на Державне бюро розслідувань і Генеральну прокуратуру України. Перші платні дороги в Україні зможуть з'явитися уже через 3-4 роки. Про це повідомив голова Державного агентства автомобільних доріг Олександр Курбаков. Він зазначив, що такі дороги зможуть з'явитися, якщо в Україну прийдуть інвестори і якщо дороги будуть віддані в концесію. Тобто буде заключений договір про передачу господарських об'єктів, що належать державі чи територіальній громаді, в тимчасову експлуатацію іншим державам, іноземним фірмам або приватним особам. Пенсійним фондом завершено фінансування пенсій за листопад. Згідно з ним, на пенсійні виплати спрямовано 35,2 мільярди гривень. Національний банк має намір ввести монети 5 гривень з 20 грудня 2019 і 10 гривень у 2020 році. Про це свідчать дані на сайті НБУ. При цьому зазначається, що буде паралельний обіг як монет, так і банкнот номіналом 1, 2, 5 і 10 гривень. Банкноти не потрібно обмінювати на нові монети. І до погоди. Протягом тижня очікується щоденне невелике потепління. Найтепліше буде в п'ятницю, однак в цей день по всій країні очікуються дощі. Завтра буде дощ, місцями з мокрим снігом. Він пройде на заході та півдні України. Денна температура на заході країни складе плюс 3, плюс 9, а вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 2, плюс 3. На території східних областей вдень очікується плюс 2, плюс 4, а вночі мінус 1, плюс 1. На півдні вдень синоптики прогнозують плюс 6, плюс 11, а вночі плюс 1, плюс 7. У північних областях вдень буде плюс 3, плюс 5, а вночі температура опуститься до мінус 1, мінус 3. У центрі країни очікується плюс 1, плюс 5 вдень і мінус 1, мінус 3 вночі. У Києві синоптики опадів не прогнозують. Вдень температура повітря складе до плюс 1, плюс 3, а вночі мінус 1, мінус 3. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Сашко, бажаю вам гарного продовження ефіру. Дякую, Діно, як завжди. Корисно, цікаво і стисло. А ще більше інформації ви знайдете на наших сторінках у соціальних мережах – Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі, в Ютубі та, звісно, на сайті телеканалу КРТ. Юль, ми сьогодні з тобою говорили вже про те, що від застуди може вилікувати десерт чак-чак. О, так. Але я знаю, що, ну, я гадаю, що в Україні мало хто користується таким рецептом. Як ти гадаєш, треба лікуватися чак-чаком, чи є якісь інші засоби, як ти особисто лікуєшся від застуди? Ну, я взагалі-то п'ю чай з медом та сплю. Нормально. Ти знаєш, я теж п'ю чай з медом, інколи морси якісь ягідні, але нехтувати порадами лікаря не слід. Однозначно, згодна з тобою. Так. І, знаєш, часто кажуть, є такий, така думка існує, що якщо хвороб багато, то насправді вона одна. Це проблема із хребтом. Мені теж доводилося таке чути, а правда таке ствердження чи ні, ми з'ясуємо у нашого гостя, нейрохірурга Андрія Гармиша.
Вітаємо вас, Андрію, в нашій студії. Добрий день. Вітаємо. Кажіть, будь ласка, чи правда, що якщо людина хворіє, то треба звернути в першу чергу увагу на хребет саме? Я думаю, що частково це дійсно правда, тому що дуже багато хвороб людини виникають у зв'язку із проблемами з хребтом. А як часто трапляються такі проблеми? Згідно статистики, до 80% людей на земній кулі періодично страждають біллю, болю в поперекового-крижовому відділі хребта. Тобто ті 20% людей, які ніколи не відчували біль в поперекового-крижовому відділі хребта, це, скоріше всього, виключення, ніж правило. А з вашого власного досвіду, з якими проблемами найчастіше звертаються люди до вас і приходять з проблемами спини? Які вони? Ну, найбільше люди звертаються з, скажімо так, є медичні терміни, які відображають ці проблеми. А основна скарга, яка заставляє людей звернутися до лікаря, вертебролога, нейрохірурга або ортопеда, це біль. Біль в поперекового-крижовому, в грудному або в шийному відділі хребта. А вже завдання лікаря – призначити обстеження і встановити правильний діагноз для того, щоб було призначене правильне лікування. От щодо діагнозу, ви знаєте, він іноді звучить просто як вирок. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, заспокойте для того, щоб люди не боялися йти до лікарів. І просто приходили, вирішували, давайте розкажемо, що це не смертельно, що це лікується, вирішується. От, будь ласка, як фахівець, зверніться до наших глядачів. Це дійсно не смертельно. На сьогоднішній день більшість проблем з хребтом вирішується дуже і дуже успішно. А як взагалі, які принципи основні вирішення цієї проблеми? І головне, знову ж таки, для наших глядачів, давайте роз'яснимо, чи існують випадки, коли проблема вирішується без операції? Тому що це турбує дуже багатьох. Так, дуже багато проблем, пов'язаних з хребтом, вирішується без операції, і більше того, це починається іменно з консервативних методів лікування. Які? Це може бути або ЛФК, лікувальна фізкультура, це можливі масажі, і це можливе консервативне медикаментозне лікування. Тобто не страшно. У мене таке питання, чи бувають якісь симптоми, окрім білю? Може, якісь там затруднення в рухах, може, якісь там проблеми з зором, щось іще? Ну, проблем зору однозначно не буває при захворюваннях хребта. А крім болі, люди звертаються з проблемами в рухах, в нозі або в руці. Дуже часто люди звертаються з проблемами втрати чутливості по тому чи іншому дерматому. Дуже такий загрозливий симптом – це порушення функцій органів миски. А які існують профілактичні заходи, скажіть, будь ласка? Ну, основна профілактика захворювань хребта – це лікувальна фізкультура, це підтримання в тонусі м'язів спини та переднього брюшного пресу. Ну, от я вас слухаю і розумію, що професія дуже складна. Дуже складна, дуже відповідальна. Як ви взагалі прийшли до медицини і обрали собі цю спеціалізацію? В моєму житті склалося так, що я став нейрохірургом досить таки випадково, але коли почав працювати, то в мене зразу виникла, ну, така, можна сказати, любов до спінальної хірургії. Ага, тобто ви відчули, це до вас прийшло? Ну, глобально нейрохірурги діляться на дві великі когорти. Це ті нейрохірурги, які займаються головою, і між собою їх називають головастики, і ті, які займаються або більше тяготіють до хребта, їх називають спінальники. І все розвинулося до тих пір, що зараз вже у вас є власна клініка. Так. Перед цим це були довгі роки навчання, це були стажування за кордоном. Одні з перших моїх поїздок – це була Франція. Чому? Тому що я франкофонний. Потім там Голландія, Америка, Німеччина і так далі. Останні поїздки – це Корея. Як не дивно, але на сьогоднішній день опініон-лідерами в моїй спеціальності є Південна Корея. Повертаючись до клініки, у вас вона велика клініка, багато людей працює, і вже на даний час є якийсь перелік послуг, перелік тих симптомів та діагнозів, з якими ви вже успішно можете працювати. Які це проблеми, ну, скажімо, ну, великі проблеми? Найбільша і основна проблема спінальної хірургії – це грижі міжхребцевих дисків.
вони зустрічаються найбільш часто. 80-85% – це грижі поперекового-крижового відділу хребта. В 10-9% випадків – це грижі грудного відділу хребта. І десь 12-15% складають грижі шийного відділу хребта. Давайте порадимо якісь профілактичні вправи для того, щоб хребет був завжди здоровим. Більшість вправ, які направлені на тренування або м'язів спини і переднього брюшного пресу, вони робляться в положенні або лежачи, або на четвереньках. Я зрозуміла. Так, давайте для водіїв тоді покажемо. Гаразд, давайте хоча б як правильно сидіти за кермом, щоб не було потім проблем. Та й за комп'ютером, до речі. Тому що більшість з нас сидячий образ життя веде. Треба втягувати м'язи живота. Переднього брюшного пресу, так. Я думаю, що в водіїв найбільша проблема, яка виникає, це проблема або з поперекового-крижовим відділом хребта, або проблема з шийним відділом хребта. Такі інтернаціональні поради – це час від часу, особливо, якщо водій їде далеко, це через кожні 3-4 години робити зупинку, виходити з машини, трошки походити кругом машини, поприсідати, розм'яти поперекового-крижовий відділ хребта і розм'яти шийний відділ хребта. Розминання шийного відділу хребта – це кругові рухи. Ну і нам, тим, хто сидить просто в кадрі завжди, теж як правильно сидіти, щоб не боїли нічого потім. І за комп'ютер. Бажано тримати рівну спину. Бажано, щоб між спинкою крісла та спиною пролазила долоня. Так. Тобто ось цей вигіб – це нормально? Так, це так називаємий поперекового-крижовий лордоз. Він мусить бути, він повинний бути. Але ж так важко висидіти дуже довго. От як ви з цим справляєтесь? Тільки чесно. Просто треба час від часу міняти положення і час від часу міняти характер праці. Це так називаємо активний відпочинок по січеному. Максимум, скільки ми можемо сидіти? Тобто ви працюєте якийсь час сидячи, потім ви встали і там пішли щось прибирати. Такого максимуму нема. Чому? Тому що все залежить від фізичного стану людини. Напевно, це особисте відчуття. Чому? Тому що кожна людина знаходиться в різній фізичній формі. Потягнуло до холодильника, встав, пішов, вже розім'явся трохи. І, будь ласка, для шиї. Ми згадали декілька вправ, щоб розм'ятися. Для шиї це вправи – це нахил шиї вперед, підборіддям треба дістати груди, потім повороти голови там вліво з максимальною амплітудою вправо і кругові рухи. Опять же, людина прислухається до себе, я думаю, що 2-3 рази буде достатньо для того, щоб розм'яти м'язи шийного відділу хребта. Це за день, чи ви маєте на увазі підхід? Ні, це просто людина час від часу робить, якщо вона відчуває втому, якщо вона відчуває дискомфорт в шийному відділі хребта. Ви знаєте, я якось отак зробила, там, де людей було багато, а мені сказали, ви що, боксер? Шию розминаєте? Так, я боксер, зараз я вам покажу, я боксер. І, до речі, чи є якась корисна їжа, можливо, ви можете порадити, яка сприятиме тому, щоб хребет був у гарному стані? Та й взагалі весь організм. Або безсольова якась дієта, щоб нічого там не відкладалось? Я, однозначно стверджувати, що дієта ніяк не впливає на стан хребта, напевно, так неможливо. Чому? Тому що якщо людина гарно травиться, в неї повинно бути все окей. Більше того, є таке прислів'я, що ми состоїмо із того, що їдимо. Є таке, так. Тому рахується так, що якщо людина правильно з точки зору дієтології травиться і отримує всі корисні мікроелементи, вітаміни і речовини, то в неї гіпотетично не повинно бути проблем не тільки з хребтом, але й зі здоров'ям. Давайте з іншого боку. Тоді чого не треба їсти? Особливо турбує сіль, сахар, цукор. Ось ці моменти, скажіть, будь ласка, чого не потрібно, не варто їсти? Це загально такі медичні терміни. Рахується, що сіль і цукор – це білий вбивць. І є так називаємо гіпосольова дієта. Тобто, коли в ту їжу, яку готують, стараються додати як можна менше солі.
Але, як правило, це більш актуально для кардіологів. Чому? Тому що соль відіграє... Транспортну функцію. Ну, по-перше, транспортну. Друге, велике вживання солі може приводити до розвитку гіпертонічної хвороби. Ух ти. Таким, має бути в міру. Так, так. Переходячи з медицини до простих наших буднів, порадьте, будь ласка, нашим глядачам, яким повинен бути ранок, як ви його зустрічаєте, щоб увесь день бути бадьорим. Ваш рецепт гарного настрою. Мій рецепт гарного настрою – це, по-перше, виспатися, по-друге, встати і приділити 5-15 хвилин ранковій зарядці. Ось так. А потім вже все інше. Рецепт здорового життя. Дуже вам дякуємо. Дякую. Бажаємо всього найкращого. Дякуємо за поради. Гадаю, що наші глядачі вам також дуже-дуже вдячні. І нехай всі, хто до вас звертається, будуть здорові. Здорові. І щасливі. І ще раз здорові. Дякую. Дякую. Дорогі наші друзі, ми щиро вам бажаємо, щоб усі ваші візити до всіх лікарів були суто профілактичними. Бережіть своє здоров'я, здоров'я ваших близьких, та не забувайте дарувати один одному, як завжди, дружні обійми, теплу посмішку та гарний настрій. І нехай кожен день буде для вас незабутнім та сповненим радісних хвилин. А зараз до зустрічі, вдалого теплого дня!